Далі, будь ласка. Пане президенте, Радіо Свобода, Олексій Продайвода, Карантайм. Як ви Доброго дня. ставитесь, добрий день, до того, що президент Трамп спершу поговорив з Путіним, а потім з вами? І чи обговорювали ви з Трампом можливі вибори в 25-му році? Чи піднімалося це питання? І чи є це умовою майбутніх переговорів? Окей. Ну, давайте з вибором простіше. Питання таке не стоїть, не стояло, він його не озвучував. Що стосується розмови, він знає мої думки. Я дійсно вважаю, що передусім пріоритет Україна. І у нас війна, і проти нас і Путін. І він знає, я йому сказав, що хоча він сказав, що я хотів поговорити одночасно з двома президентами. Тобто в розмові він не сказав, що Путін і Росія була пріоритетом. І сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів Америки. Але дуже важливо, що я зазначив під час нашої розмови вчорашньої, що так, у нас вже було 3 розмови з президентом Трампом. І тому я не сприймаю цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми, і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України. І тому ми з ним говорили, була дуже хороша розмова, ми говорили про все, і про північних корейців, і він здивований, сказав, що його вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля 200 підприємств. Він розуміє, що відбувається, він розуміє, що ми номер 1 в світі, або одні з перших, але я їм сказав, що там не дуже далеко від нас Іран. І це велика небезпека. Вони так в топі стоять також по виробництву дронів. І тому для нас дуже важливо зупинити Росію. І Іран допомагає. І якщо дзвінки – це дзвінки, я все розумію. Але зустрічі для нас пріоритет Україна-Америка. І тільки після таких зустрічей, після напрацювання плану, як зупинити Путіна, я вважаю справедливо тоді вже говорити з русскими. І для нас також дуже важливо, сьогодні ще це не звучить, але ми знаємо сигнали від європейців, так. І вони знають моє відношення. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Для нас важливо, вони дуже багато допомогли. Знаєте, я вчора Secretary Treasury приїжджав міністр фінансів, Америки. Ось ми з ним говорили достатньо довго. Я йому сказав, послухайте, ми повинні справедливо почати говорити прагматично, хто скільки давав. Кожна з цих допомог, кожної країни в Європі і Сполучених Штатів, вона була дуже для нас життєво важлива. Але на сьогодні ми беремо 80% ціни війни – це Україна і Європа, і 20% – це сьогодні внесок Сполучених Штатів Америки. Він дуже важливий, але це так. І тому ми не можемо сказати, що Європа не підтримує. Європа дуже сильно підтримує. І Америка, безумовно, найголовніший донор, якщо порівняти з будь-якою з держав в світі. Вони більше всього нам дали, ми за це вдячні. Але якщо не можна порівнювати Америку з Європою, це буде не дуже чесно, це 2 наших союзники, і Європа вкладалась дуже сильно, вони нам дуже допомогли і продовжують. Важливо. Зараз я їхав, міністр Сибіга мені дзвонив, і він сказав, що в Європі серйозне занепокоєння, що вони поки що не бачать сигнали від Сполучених Штатів Америки, що у них є місце за столом. Тобто всі розуміють, що Америка, Україна і Росія, такий формат може бути перемовин, а де Європа. Я також дуже зацікавлений, щоб була Європа. Ми сьогодні не можемо спрогнозувати, як то буде, але ми повинні бути з вами міцними. Ми проходили вже Нормандію і Мінськ,
І я вважаю, що в цю річку, а вона достатньо брудна була, ми не маємо права ще раз зайти. І тому будемо дуже обережні. Нам потрібні союзники і справедливі партнери в той момент, коли ми будемо закінчувати або закінчити гарячу стадію цієї війни. І я буду сьогодні говорити з кількома лідерами Європи. І завтра будемо в Мюнхені, і сьогодні, і завтра. І будуть зустрічі. Ну, і тут, знаєте, сьогодні головне, щоб все не йшло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми просто не зможемо акцептувати, як незалежна країна, будь-які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам. Будь-які двосторонні перемовини про Україну, я не про інші теми, тут вони вільні, будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати. І мені здається, це важливо, тому що ми хочемо вийти з перемогою для людей. Для людей це передусім сталий мир. Для людей, коли я кажу, це передусім для українців. Безумовно, для європейців і для Сполучених Штатів. Як вчора я сказав, коли ми говорили з міністром, я йому сказав, що ви знаєте, що є ваші американські бригади, це натівські війська, і вони знаходяться на території Європи. І якщо буде вторгнення швидке, а якщо воно буде швидке, і ваші військові будуть воювати. І ми не можемо говорити тільки про profits, тому що так, ну, ви знаєте, фінансисти, вони кажуть, ну, в чому profits? Так, interests in English. І я йому кажу, а зберегти просто життя ваших людей, тому що там десь, не знаю, десь 100 тисяч контингенту американського в Європі знаходиться. Просто вони будуть воювати. І не всі виживуть. Тому що це війна і тому що це русські. Я думаю, що небезпечно. І, вибачте, може, я довго відповідаю на ваші запитання, але мені здається... Кажуть, що да, часу у нас залишається Пане президенте, одне щодо коротке. НАТО, чи говорили з президентом Трампом, тому що він сказав вже, що Україні закритий шлях до НАТО і що не буде ніяких повернень територій. Так, я не чув, що говорив президент Трамп. Те, що говорив він мені, окрім того, що, як я вам сказав, була дійсно хороша година розмова, чи майже годину, ми говорили про багато всього. Вони вражені нашими діями військових і людей, цивільних. І про НАТО ми не говорили. Я йому сказав, що без гарантій безпеки це просто неможливо. І він сказав, що мені здається, що він це публічно сказав, що йому здається, що Путін хоче миру і хоче закінчення війни. І він сказав, що я знаю, що і ти хочеш. Да, я йому сказав, але ви розмовляєте з Путіним як з лідером держави Росії. А я розмовляю з вами і думаю про нього як про ворога. І мені здається, що я в більшій реальності знаходжусь, я сказав, і тому я не довіряю. І якщо ми дуже віримо, якщо ви зможете його змусити закінчити для нас справедливу війну, слава Богу, ми всі цього хочемо. Але я не дуже вірю, що це так дуже легко зробити. Ні. І тому я і сказав, що гарантії безпеки для нас, безумовно, це пріоритет. І гарантій без вас ми не бачимо. Які вони? Давайте говорити. Я знаю, що американці, ви знаєте, не хочуть, щоб ми були в НАТО, чесно. І це буде дуже складно для нас. Ну, ви знаєте, а скільки у нас варіантів з вами? Ну, тобто, як може бути? Про сісфаєр говорили. Я говорив, що сісфаєр у нас вже був один коридор, який, по суті, по змісту, це був сісфаєр на воді в Чорному морі. Так, ми з Туреччиною домовлялись і з русским. Ми домовлялися, що будуть у нас харчове, скажімо так, чи продуктове перемир'я. Вони все одно зірвали. Тобто вони будуть зривати все у будь-якому випадку. Тому без гарантій безпеки не можна.
А що це гарантія безпеки? НАТО? Сильна зброя, ракети, ядерна зброя. Сильна зброя, якийсь стримуючий пакет. Так? Або будемо будувати, як я сказав, що тоді будуємо НАТО в Україні. І тут тоді НАТО, так реально, тоді зброя від вас, контингент від європейців і американців, контингент не 5 тисяч, 7 тисяч, про це якось говорили. А я дав військовим нашим завдання. Порахуйте, будь ласка, і покажіть мені точки. Ми намалювали мапу. Якщо що, у нас все готово, і в принципі я в Мюнхені можу про це говорити, ну так вже не дуже відкрито, але там потрібно 100 тисяч людей. Ну це не про 5 тисяч. А якщо про армію казати, то дивіться, 40 мільярдів дефіцит у нас. Ви знаєте, за 40 мільярдів. І сьогодні всі допомагають, щоб у нас були ці 40 мільярдів. Так це армія при 110 бригадах і 800 там з хвостиком тисяч людей. А якщо напроти Росія і плюс те, що вони збільшуються зараз десь, ми вважаємо, на 150 тисяч у 2025 році, то це значить, що нам треба буде збільшитись в 1,5 рази, як мінімум, в 1,5 рази. Тобто беремо 40 мільярдів дефіциту, а у нас майже весь бюджет – це оборонка, ну то к 40 ще треба просто додати ще 15-20. Тобто, ну так що дешевше, НАТО чи це? Якщо це, окей. Я думаю, що наші люди, в принципі, будуть задоволені, якщо Україна буде мати таку армію, як має сьогодні армія НАТО в Європі. Бо, в принципі, там 82 бригади, у нас 110. Ну, у нас буде армія більше в 2 рази, ніж вся армія Європи. Ну, я думаю, що, напевно, це варіант. Хоча, ще раз підкреслю, НАТО дешевше. Пане президенте,